Овен, можливо, сьогодні ви відвідаєте якесь зібрання, присвячене духовним темам. Обставини допоможуть вам проявити себе найкращим чином в публічних ситуаціях. Зірки говорять, що вдосконалення та спілкування – це ключі до емоційного задоволення. Тілець. Сьогодні вас будуть оточувати молоді люди, і ви з задоволенням будете направляти їх у потрібне русло. Ви потребуєте, щоб ваші таланти цінували по достоїнству. Скористайтеся випавшим шансом, і ви отримаєте велику нагороду. Близнюки. Ви любите свободу і сьогодні можете зайнятися написанням музики, поезії або чогось подібного. Якщо ви приділите певний час одному заняттю, то ви отримаєте відмінні результати. Можливо, це навіть буде цінний твір мистецтва. Рак. Те, що ви колись хотіли, виявляється не таким вже й важливим. Це розуміння може спонукати вас скласти коротку анкету, яка допоможе зробити клієнтів ваших задоволеними. Лев. Сьогодні вранці ви будете прагнути до гармонії і краси. Можливо, ви подивитесь на план свого будинку і вирішите перетворити його на справжній витвір мистецтва. Діва. Справити хороше враження і проявити себе дуже важливо, особливо коли в житті починається новий цикл. Зовнішність і стиль можуть зараз мати більше значення, ніж зміст. Романтика, мистецтво та інші життєві задоволення вийдуть на передній план. Якщо ви хочете привернути чиюсь увагу, то сьогодні успіх гарантовано в усьому. Терези. Можливо, сьогодні у вас з'явиться нова система спілкування з сім'єю або сусідами по квартирі. Всі, хто живе разом з вами, будуть дуже зайняті, але домашні проблеми не можна занадто довго ігнорувати. Для того, щоб вдома все йшло добре, можливо, ви захочете ініціювати регулярні зустрічі та обговорення домашніх справ. Скорпіон. Ви створюєте тепло, яке допомагає людям зігрітися. Коли люди приходять до вас у гості, їм не хочеться від вас йти. Стиль і родинні зв'язки – це ключі до створення емоційного задоволення для вас. Гармонія і краса роблять вас щасливішими, а їх недолік може заподіяти неспокій. Стрілець. Зміна роботи зараз не рекомендується. Тим не менш, якщо ви відчуваєте, що пора це зробити, почніть з розсилки резюме і подивіться, чи отримаєте відповідь. Ваше почуття гумору зараз в прекрасній формі. Ви заряджаєте енергію інших і можете самі відчути приплив сил. Козиріг. Будьте сьогодні обережні під час занять спортом. Розігрівайтесь перед тренуванням, ходіть пішки замість бігу, штовхайте замість того, щоб тягнути, закручуйте замість того, щоб піднімати і так далі. Знімати стрес за допомогою спорту важливо, однак потрібна обережність, щоб не нашкодити собі. Водолій. Сьогодні проявиться ваша креативність. Ви можете фарбувати меблі, будувати якийсь апарат в гаражі або проєктувати щось нове. Якщо ви дозволите своїй творчій стороні проявитися, то буде набагато легше брати активну участь в житті і приймати рішення. Риби. Сьогодні вранці можлива ситуація, в якій відбудеться випробування вашої віри. За допомогою навчання ви зможете зрозуміти те, що раніше розумілося неправильно. Остаточні відповіді з'являться з несподіваного джерела. Після обіду, можливо, разом з друзями ви відчуєте бажання приєднатись до загальних веселощів. Ви отримаєте багато задоволення від найпростіших речей. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!